Американський єврейський об'єднаний розподільчий комітет «Джойнт» відсвяткував столітній ювілей. На святкування в останній день Хануки єврейський культурний центр «Бейдан» зібрав друзів та партнерів всесвітньо відомої благодійної організації. Сьогодні у нас останній день Хануки. І в цей день у нас взагалі всю неділю була неділя ханукальних чудес. І завершає праздник Ханука празднування століття «Джойнта». «Джойнт» – це наш партнер, це наш організатор, друг. Мы с «Джойнтом» работаем на протяжении 15 лет. Сегодня здесь присутствуют те, кто своим кропотливым трудом продолжает великое дело. Ведь именно вы – главная ценность организации. За столетия «Джойнт» встиг зробити багато добра по всьому світу. Довів, що є надійним партнером і помічником єврейських общин. «Джойнт» завжди там, де людям потрібна допомога. Когда в начале Первой мировой войне евреи в Эрец-Исраэль, которые находились тогда в рамках Турецкой империи, нуждались в помощи, Джойнт был там. Когда сотни тысяч евреев в Восточной Европе в результате Первой мировой войны стали беженцами, покинули свои дома, Джойнт был там. Кто лучше вас, нас, знает, какой вклад Джойнта был здесь, на этой территории, на территории Советского Союза в рамках агроджойнта, когда с помощью Джойнта еврейские колонии превращались в процветающие колхозы. Місія благодійного фонду «Джойнт» – удосконалення світу, який втратив гармонію через війни, епідемії та стихійні лиха. Заради цього об'єднуються усі небайдужі, у тому числі і соціально відповідальні представники бізнесу. Ми, як підприємці, бізнесмени, ми в цьому активно участвуємо. Помагає ближнім, ми формуємо середу, в якій комфортно жити. На сегодняшний день мы, кроме того, что помогаем переселенцам, у нас есть фонд, который занимается конкретно помощью деткам с онкозаболеваниями. Сподіватися на допомогу «Джойнт» можуть не лише євреї. Комітет допомагає усім, хто опинився у біді. Это юбилей организации, которая 100 лет помогает людям. Помогает людям по всему миру, не только здесь у нас в Харькове или в Украине. Поэтому праздник помощи, особенно в сегодняшней Украине, я думаю, что это очень важно. Это именно та волонтерская помощь, которая сегодня у нас, она пришла к нам из «Джойнта». Мусульмане Боснии, которые, в общем-то, ничего общего с еврейским народом не имеют, до сих пор помнят ту помощь, которую «Джойнт» им оказал. И я сам, мне приходилось быть в мечети. И это, наверное, единственная мечеть в мире, у входа которой находится, у входа которой написано, что это мечеть була построєна з допомогою єврейського народу. Привітати «Джойнт» із столітнім ювілеєм прийшли і представники від харківської влади. Адже він активно підтримує міські соціальні проекти, вивчає потреби регіону, щоб допомога була справді ефективною. Человеческое общество существует, потому что люди еще способны помогать друг другу. И задача таких организаций, как «Джойнт», своим примером показывать, что эту способность нужно изо всех сил сохранять, развивать и делать так, чтобы каждый человек, попавший в беду, обязательно почувствовал плечо друга. У останній день великого єврейського свята Хануки головний раввин Харкова нагадав, що ми всі повинні творити добро, а «Джойнт» може стати для нас гідним прикладом. Не треба чекати тільки, що організація нас допомагала. Організація – це має бути наш примір. А ми, кожен з нас, має принести той вклад для того, щоб зробити цей мир краще. Поздравляю з «Джойнт» 100 лет, дай Бог успіх і самого-самого хорошого. З праздником Хануки! Завжди все, що зв'язане з Майданом, дуже радує. Завжди дуже яркі, дуже трогательні мероприятия тут проходять. Благодійна організація «Джойнт» планує ще багато корисних проєктів у найрізноманітніших сферах соціального життя. Найголовнішим своїм здобутком за 100 років вважає набутий досвід та подяку мільйонів людей.